Лабораторія електротехніки, технологічні та електромонтажні майстерні. У Кривому Розі відкрили Центр електротехнічних технологій. Гірничо-технологічний ліцей тепер має сучасне обладнання для практики і кабінет теоретичної підготовки майбутніх спеціалістів. Понад 4 мільйони гривень коштувало нове облаштування. Кошти виділили із державного та обласного бюджетів, а також від роботодавців і навчального закладу. Це якби новий крок в професійному навчанні. Елементарні перші ті практичні надбання, які він потребує, от, як він приходить на практику, на виробництво, він вже буде мати. Понад 500 учнів професійно-технічного навчального закладу зможуть впродовж року отримувати надзвичайно важливі теоретичні і практичні знання із майбутньої професії. Сподіваємося, що в Дніпропетровській області ми на цьому не зупинимося. Таких центрів ще буде 3.